Рюдігер може пробивати. Лівою це робить Челсі, зокрема. Рюдігер зараз пробиває. Дальше на Рюдігера. І от ще один удар. Вони порадують собі з цим дошаткуванням Філча Гіл. Трауан абзушлісен, але центром із цю, із енг. Де пробив. Потенціал, вести живі до зв'яса. Urge to shoot. He can't resist it. Він теж стара джея. Антоніо Рюдігер. Рюдігер. Да, закрывается Бёрнли и отлично себя. Главная угроза может быть Рюдігер. Здесь пас на крошет на Джонджо Шельви и фрапа рулет derrière. Рюдігер чекти солуна. Рюдігер. Стоп дışarıда. Со Рюдігер. Мадос просто руками. Удар поворотом. Рюдігер. И пробить решит. Пространство закрывает Рюдігер. Неужели бить будет? Так, и Рюдігер попробует. Это Алонсо растягивает оборону. Алонсо бьет по воротам. Зипитка здесь. Рюдігер! Роман Абрамович noch nie so das groß. Nein, Timo Werner. Das war Рюдігер. Рюдігер. Ну и вот так. Ух! Может быть, пробьет, кто знает. Так и есть, мощный удар. Но... Ария. Ретраса para Рюдігер. Ahí va el chut. Рюдігер gitti. Рюдігер. Рюдігер. Uzak mesafe. Рюдігер vurdu ve gol.